Це клітина – основна одиниця всіх живих тканин. У більшості клітин людського організму наявна структура, яка називається ядром. Ядро містить геном. У людини геном розподілений між 23 парами хромосом. Кожна хромосома складається з довгого ланцюга ДНК, щільно упакованого з допомогою спеціальних білків – гістонів. ДНК містить ділянки – гени, які несуть інструкцію для синтезу білків. Коли необхідний ген активується, фермент РНК-полімераза прикріплюється до його початку. Фермент рухається уздовж ДНК, синтезуючи матричну РНК з вільних РНК-нуклеотидів у ядрі. За рахунок явища комплементарності відбувається вибудовування інформаційного РНК-ланцюга. Цей процес називається транскрипцією. Перед використанням РНК в якості інструкції для синтезу білків необхідна її корекція. Протягом цього процесу одні ділянки РНК вирізаються, інші скріплюються між собою. Цей процес називається сплайсинг. Готова мРНК виходить із ядра у цитоплазму. Рибосоми – білкові фабрики клітини, прикріплюються до мРНК. Рибосоми організовують зчитування коду мРНК, щоб синтезувати ланцюг із амінокислот. У клітині є 20 різних амінокислот. Транспортна РНК приносить амінокислоту до рибосоми. Вона має 3 нуклеотиди, що комплементарні 3 нуклеотидам на мРНК. Як тільки триплети доповнюються, необхідні амінокислоти наближаються у просторі і поєднуються пептидним зв'язком. Амінокислоти утворюють білковий ланцюг. Цей процес називається трансляцією. Новоутворена білкова молекула, протеїн, формує просторову 3D-конформацію.